Stohoročne šterace z osme červene pupče ostane zapametane po tradicijno kvalitetnih nastupov učašnikov zos naših mestov i zos Hrvatski, ali i pre pozarjadovi termin otrimovanja i pre objek u kotrim dzeci nastupali. 1. oktobra u ruskim keresture u Ramikov 55. festivala ruske kulturi Červena ruža dzeciše po prši raz dišli u novej sportskej hali. Posle interpretaciji svoje fajtove himni Našo šveto i nastupu dzecov zos keresturske muzične ovodi, vivedzeni dzeše z novi kompoziciji, ktori odšpivali dzeci zos rusko keresture, verbasu i srimske mitrovici. Šitskih špivačov provadzal dzecinski hor Škorvančki Doma kulturi ruski kerestur pod dirigentsku paličku Lidi i Pašo. Napukal še mižo pečenej bundavi, ta ljehnul na patku, kolo kantura, kusku sama gočki, kužmuri i drime, kad odpredze mižo jomu hrapi do šura, a već je znova do češke robo. Napadki dali, predli, predli, stultali, hrapeli,
тогашним червеним пупчецу виведені 10 нові дитинські композиції. Як оцінюєте їх кваліт, понеже сте участвували у їх пририхтуванню? Я можу повідомити, як діти реагували, що їх дітки співали і почали ще їм так же думати, що то один показатель о тим, що чи пісня добра є дитинська. Квалітет Шпіванков оцінював фахові жирі у составі Геленка Гарвільчак, Таня Орсак і Владимир Малацько. У лавному композиції були дуже уєдначені і боялся, що ще затримує один квалітет, який у тій творчості найсе припознатливий, і думаю, що то цілком єдна коректна, можемо повести, ситуація за нас і за деяку будучність, коли потрібно на тих наших і композиторів, і младих вивозачів, шпівачів, аж і тих, що пишуть тексти. І не було того року ще легко одлучити, зопризелі, але ми пробували деякі нюанси одмераз, дати це і було позитивне, дати це і негативне, але з мене весь на остатку принесли тото одлуку, котра совчена перевіка. Хтори то були дробниці, хтори превагли за побідніку? За побідницьку шпіанку, я би повів, що вона у тій горній, так, за сфері тієї дзецінської творчості. Вона уж тут на границі би, може, могла бути комотно за старших. Оригінальний аранжман, добрий текст, одна подлога вас добра за добру баладу, за добру ту файту, зараз тієї композиції, яку ми мали нагоду послухати. Prelepo i baš sam se pripremala za ovo i... A ko te je pripremao? Nastavnica Danijela Hornjak. I pevala si na rusinskom, a ne pričaš, jesi razumela tekst šta pevaš? Pa onako. Druga narazena na Kirbaju, prišla ga mala svoje dobre, da jaki prihmeti tempo, originalnost jednu. Мала одну атмосферу, котра ще створила від самого початку, добрі інтерпретації, добрий хор, істо сам забув на спомнути. Так же у цілості твори одну цілосну кваліттетну слику. То, що відносить і на тресу класовану, ніжній дискочин, від нашого, на жаль, покійного колегу Мар'яна Рамача. На награді, то не перший раз, ви маєте довге іскусство на червеним пупчу, правда? Правда.
уже не знаю, кілька років. А вже награду приймав, то вже не перший раз, не знаю, кілька разів. І за тексти, і побіднички сумали, і так. А зараз кожен рік кажу, вже досить, весь не буде. І коли прийде той час, почну кровачки робити, і зараз вам допомогу. Зозу внуку, вона музику дає, плюс мені допомагає текст. І вибрушимо цьошка. Я не знаю, що вже народ предложив вона самостальні, але я ще з дідом, мушим коло неї. Як то сотрудзовати за дідом? Барс, приємно, за те, що маємо якусь в'язу, що ще розуміємо. І якось знайдемо час за то, що робимо то, що любимо, і ми у, тим, у нашій роботі, у нашому ділу дамо свою любов, вірно за все. Чи можемо повідомити, що то один добрий тим? Dobrý tým. Ona nižšiu muzičku zakončila, co ja dám, nemám zakončené nič od muzičkej školy. Takže tu teraz ona, keď preceníme, že by mohlo, vecka tu jej mať zúskočí, moja dzievka, i už keď odlúči určite žíri, vecka pridávame, tá, eto, postihujeme jej dajaké úspichy. Ty by mohla oceniť i toho ročné pupče s ohľadom, že ty špívala na pupčecu, teraz si tu u... як композитор, як то пупче з року на рок? Я думаю, що ще ліпше, за те, що, по моєму думанню, і досить велико дітей остали, це барс мені мило, і що велико заінтересовані до того, і по тим, що я чула, барс мені паче, і задоволена сам. І покля шпівачі закончували своє наступи опре спортській хали та нічніки зо звербасу Руського керестура Миклошевцов Дюрджова Нового Орахова і Коцура зо з нестерпенням обчекували своє 5 минути на тогорочній маніфестації. Pa, tri dni. Mešaci, hej, mešaci. No, a milo si kad prizeš tu do kerestura? Hej, milo mi. Задовольна, що як все танцювали танець? Хей, барс. Кілька сте ще рихтали за тот наступ? Та уж як рок прийшов. Дас. Як ще була ваш танець? Не говорили нам. А кілька вас є танечників? Та дас 30 сера. І кілька раз це мали проби? Велю раз. Який танець ви танцюєте нішка вечір? А, русський танець. І хто вас то учи? Тамара Салаг і Марча Хоміш. Маш трему зараз? Ні. А ти? Научив шіцькі крочаї, шіцько знаєш? Хей, хей. І що думаєш, кому чеше танцювати ту? Дівчатом чи хлопцем у тим танцю? А, шіцьке місто. Легко, кожному. Co za vás značí toto, že prichodzíte na Červené pupče, to zažlím najväčší festival? Barše radujem. Mám dekad, teraz mám malú tremu, ale nestrašno. Všetko to bude dobre. A máte času še i pošejtať po kerestúre? Hej, posle toho sme še dohrali, že idem tako šejtať po centru i
opatri dzięki kresu. To mesto tu za tancovanje, dobre? Dobre, mi je še pače. Kega še vi rihtali za nastup? Dozluha. Okay. A jak še tebe pače tu u keresture? Fino. Mala še času obizvala, ali daco še vidjela? To, hej. A upoznala še da koho tu? To nije. Nije? Nije. Jem to, co moje društvo. Kad vi prihodzice? Iz Novoga Rahova. I jaki tanjec ste mali teraz? Nije bolj češki, dobri bolj. Znači, dlugo ste šerihtali i već nije bilo problemu? Da. Nije bolj. Keljo ste šerihtali za červenu, za červene pupče? Pa, mjesec, dva. Prilike. Pa, nije bilo baš teško, ali pripremili smo se redovno. To šerihtaceljem za červene pupče, či maci išće da jaki manifestaciji idze tancujece? Mame. Pa, mame. Gdje išće tancujece vi? Ha, idzeme i u Slovačke, i u Horvatske, i kazu. A gdje vam bilo tak najprijemnjejše, gdje vam bilo najbolje? U Ukrajini. I tu. Dobre bilo. Tanec, ktorý tancujú novosádzky dzeci? Huculka. Huculský tanc. To vám bolo češko naučiť? Po nie bolo. Je zda jeden kročej, co taký okreme češko? Ma, mama. I keľo vás tancujú?
usmerena smo. Jak mace probi? Pa, mame dva raz na zelju i probi po sat vremena. Teraz je bultu u sali, jak ti še vidi to ta sala, gdje budete nastupat? Bači mi še, bar fino. Jak še vola tanec, ktorý vi Nješka tancujete? Pilkare. A preco še tak vola? Sad bo še lapa prepilki. Ti znaš, jak še lapaju prepilki? Znam. Haj nam potolkuj. A perše še na žito željene ruci mreža i već še ju dovoluje s takim piščkom. Jak to piščok robi? Odlično. I već ona na mrežu zljeci prepilka i već ju pozbira. A povedz mi, co še robi već s tima prepilkami, co nazberace? A predava še, može i da še predava i može da še išto pušća išće raz. A co vi robili kad ste lapali prepilki, Igore? Pušćeli ste ih, či ste ih predali? Predali. Teraz premenjao kala. A zato bo ljepše je. Za slikovanje? Hej! A povedz mi, to tanjec češko tancovat? Nije baš. To že vas uči? Medo. I keljo vas je tancošoh? A da s 20. Mace i djevčata? Mame, dost. A co oni robija? A oni isto. Mi perše lapame prepilki i vecke oni vojdu. Ta vjedna tancujeme. A djevčata nje lapaju prepilka? Nje. Jem še jedna do mrežju motar prepilka. Če už pri koncu zakončuješ, jakvu biste mu ocenu dali?
задовольна сам. Тото, що може бути думав, що може міняти дакус то простор, чи при то, що ми звикли, а чи найсе думав, що тот простор у школі ми вельо краще, думав, що то за пупче вельо прикладніші. Діти можуть бігати, ту і родичі, якось інчакий амбієнт. Тогорочне червене пупче закончене, а дзеці ще у своїх культурно-умітницьких друштвах уж пририхтують за нові концерти і маніфестації.